Вітаю глядачів. Сьогодні наша знімальна група перебуває у Гостомелі. Поряд зі мною селищний голова Юрій Прилипко. І будемо говорити ми про розвиток громади. Доброго дня, пане Юрію. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи часто вам доводиться давати інтерв'ю і говорити про розвиток громади? Не так часто, але буває. Скажіть, будь ласка, а як ви об'єдналися, чи був легким шлях до об'єднання? Тому що, наскільки мені відомо, не всі люди розуміють ефективності від реформи децентралізації, і вони не хочуть об'єднуватися, щоб збільшувати свій бюджет громади і розвиватися. От як було у вас? Ну, обласна рада прийняла у 2015 році, нам погодила наша АТГ. Наша АТГ входить Гостомель, Озера, Горянка і Мощун. Це десь кількість населення 24 тисячі. І нарешті ми дочекалися цієї події. Кабмін проголосував і Верховна Рада, що 25 жовтня нас відпустили, що ми можемо вже голосувати, йти вже окремо від Ірпіня, ну, в своєму АТГ і розвиватися в своєму напрямку. Я хочу сказати, що зробили ми за цей час. Да, немало роботи. В країні скрізь була, економіка падала, робочі місця сокращалися, але ми навпаки, ми до 2000 створили робочих місць. Більше 10 підприємств завели до нас потужних, які платять у нас податки. Це такі підприємства, як Кюннагель. У нього були тут робочі місця, але він іще збільшив. Ліптон, Унілівер, Інтеркарс, Фарбі, Ремерс. Тобто ті компанії, які працюють сотні людей і які платять немаленькі податки. Але ми на сьогоднішній день всі порядковані до Ірпіня. Всі податки йдуть в Ірпінь. В основному, ну, от візьмемо ПДФО, коли я прийшов в кінці 2015 року, у нас було ПДФО 42 мільйона. Зараз більше 350 мільйонів тільки ПДФО. У нас ми заробили скільки разів більше, ніж у 8 разів збільшили податки. Але, на жаль, всі ці податки уходять в Ірпінь, вони нам назад нічого не повертають. Соціальні об'єкти, клуби, бібліотеки – всі на балансі Ірпіня. Вони нам не виділяють на будівництво. От в тому році обіцяли 100 мільйонів, дали 0. Позапрошлого року те саме, ні копійки не виділяли. За 5 років в цьому році на початку року обіцяли 50 мільйонів, дали 4, і в другому півріччі теж 50. Але крім 4 мільйонів ми нічого не бачимо. І за 4 мільйони ну, нереально побудувати чи школу, чи садочок. Тобто сьогодні ви маєте такі плани, що з виборами до вас прийде незалежність до вашої громади, і ви будете реалізовувати всі ті плани і задуми, які маєте? У нас вже вироблена стратегія розвитку нашого ОТГ. Ми над цим працюємо. Ми розуміємо, що нам буде дуже тяжко нам починати, тому що у нас нема ні лікарні, дуже багато питань. Але я думаю, що при наявності коштів ми це все зрушимо в позитивному напрямку. Скажіть, будь ласка, але підприємства заходять в ту громаду, де є довіра до селищного голови. Тобто у вас високий рейтинг довіри, можна так сказати, якщо до вас приходять інвестиції, відкриваються нові підприємства, нові робочі місця? Ну, у мене з підприємства, я сам з бізнесу прийшов, я теж платив дуже великі податки, найбільший платник податків був як предприниматель в Ірпінському регіоні. Але зараз мені вірять, йдуть, працюють зі мною. З чим пов'язана довіра до інвестора? Можливо, ви розкажете цей секрет, який буде і корисним іншим селищним головам. Як завоювати довіру інвестора? Ну, якщо ти інвестору даєш нормальні умови і правила ігри, то, звісно, один передає другому, і тому, я, слава Богу, зараз до нас ще декілька заходить таких потужних інвесторів, які будуть розміщати свої підприємства і створювати робочі місця. Тобто за рахунок чого наповнюється у вас бюджет? Ну, у нас щодо наших підприємств, які працюють на нашій території. Розкажіть, будь ласка, більш детально ось про цей шведський експеримент. Ну, це більше 15 років назад, і ще Верховна Рада прийняла цей експеримент.
це було так, під Ірпінський регіон зроблено, що всі селища працюють на Ірпінь, але 50% вертається назад на розвиток селища. Такі були домовленості, але всі мери, які були до цього, вони виконували свої обов'язки. Все, що громада заробляла, 50%, що в Ворзелі, що в Коцюбинському, що в Гостомелі, вони поверталися. Зараз, на жаль, як я вам сказав декілька хвилин назад, що вони нічого не хочуть допомагати в нашу сторону, тому що ми заробляємо дуже великі кошти, а назад не то, що 50. Ну, я ж говорю, в тому році на будівництво соціальних об'єктів дали 0. У цьому році обіцяли дати 100 мільйонів, дали поки 4. За перше півріччя 50, і за друге домовленість була така 50. Але це було все на словах, письма нічого не було підписано. Тому на сьогоднішній день оплатили тільки 4 на будівництво садочка одного, а у нас зроблений проєкт 3 садочка і 3 школи. Яка зараз ось потреба? Яке населення? Чи ось задовольняється соціальна сфера ось ці потреби Ні. населення? Якщо ми хоч відкриємо один садочок, це вже буде велика допомога. І напруженість цю убере. Але нам зараз треба відкрити одну школу і один садочок, і тоді вже напруга вона спаде. Скажіть, будь ласка, але збудувати, відкрити це якби півбіди, да? Треба ще залучити молоді кадри. От як з цим? Чи вдається вам залучити вчителів, медиків, да? Щоб обслуговували потреби населення? Ну, це теж велика проблема, треба дати людям і жилье, і дати їм хорошу зарплату. Тоді вони підуть і будуть працювати у нас. Я думаю, ми такі умови їм предложимо. Скажіть, будь ласка, ось громада – це як сім'я. Ось що ви могли сказати ось про свою сім'ю? Яка вона? Ну, знаєте, в нас чудові люди. Вони всі трудолюбиві, добрі. Жити хочуть теж краще, тому що кожен мер дбає за благосостояння своїх мешканців. Я теж робив і буду робити. Я тут родився, мої тут жили діди, прадіди. Тому я за Гостомель переживаю, це мій як рідний дім. Чим краще буде в Гостомелі, тим буде краще жити нашим мешканцям. Зараз багато людей їдуть за кордон в пошуках кращої долі. Чи відчуваєте ви відтік кадрів? Чи працюєте над тим, щоб їх затримати в селищі? Так, це питання дуже таке болезненне, бо у нас з України, бачите, дуже багато людей працює за границею. Там предлагають більше коштів. Я думаю, що з деяким часом ми теж справимося з цим питанням. Я думаю, в Гостомелі ми ще создамо не одну тисячу робочих місць. Це ми поправимо, але по країні. Але все починається на місцях. Як на місці вирішити, так воно буде і по Україні. Тому що зараз знайти фахівця, там сварщика, водія або крановщика, проблема. Він тут заробляє 400 доларів, а там йому 1000 предлагають. То він, звісно, буде там, де йому більше предлагають. Тому така потреба в робітничих професіях. В робітничих, так, є. На сьогодні багатьох підприємців є потреба. Тому можна сказати, що ви запрошуєте людей. Ми предлагаємо роботу, де підприємство нуждається. Але, в принципі, у нас такої сильної потреби нема. Але я думаю, що ми будемо залучати на нові підприємства, треба буде створювати нові робочі місця. А це підприємство якого характеру? Бо зараз дуже модна відновлювальна енергетика. Чи є такі підприємства на території вашого селища? Ми над цим працюємо, зараз з інвесторами говоримо на цій пропозиції. Я думаю, до кінця року ми вже підпишемо з ними договори і будемо в цьому напрямку йти. Але є другі агрохолдинги. Я прийшов, у нас всі поля, вони всі гуляли і не оброблялися. 25 років після розпаду Союзу вони просто не оброблялися. Ми їх спахали, зараз вирощують там культуру. Овочі.
вирощують. І це дуже приємно, вони хоч не горять, але ж ще що не виростеться, воно лишається тут на місці. Які завдання ви ставите перед собою от на найближчі там, кілька років? Ну, задач дуже багато. Ну, перше, це добитись того, щоб у нас залишились кошти на місцях. Ну, тобто фінансова незалежність, це перше. Потім освіта, медицина, тому що Німеччина, вона після війни свої інвестиції вложила в освіту. В освіту, і вони на 9-й рік вже отримали перші результати. І бачите, де Германія, вона програла війну, але живуть вони набагато краще. І люди наші теж трудолюбиві, вони повинні жити. Тому треба в людей в освіту, в медицину, тому що навчатись, і люди наші повинні бути здорові. Це саме основне. Тобто такий розвиток людського капіталу, да? Да. Так можна. Планів дуже багато. Спорт, культура, в цьому напрямку скрізь будемо йти. А ви особисто таким видом спортом займаєтеся? Ну, знаєте, займався так, як і любитель. Раніше займався, до операції займався хокей, футбол, волейбол, всіма видами спорту. Ну, після операції там, на позвоночнику, як на лижах покатався, зробили 4 операції на позвоночнику, то трошки став мало активним. Але все одно це не зламало ваш такий духовний бачите, такий міць. Передвигаю, скажу, а то теж був в інвалідній коляскі, ну, слава Богу, переборов себе і став на ноги. Жага така до життя є. Ну, є, жити, творити є, звісно. Знаєте, ось людину формує її оточення і той фундамент, який заклали батьки, да? Ось які принципи вони вас виховували. Можете поділитися? Так, знаєте, мої батьки, вони робітники. Мене з дитинства мене привчили до праці. Я вже працював після 7-го, після 8-го класу. Тому що в училище, але вже після 8-го класу, я пам'ятаю, я пас корів і заробив у місяць 450 рублів. Це були такі дуже великі кошти. І, ну, хоч соромно було пасти корову, там, діти всі, теж я був малою дитиною, мені хотілося погуляти, покупатися, там, і футбол погуляти, і волейбол. Але навіть коли я місяць відпас, я почував задоволення, коли я отримав ну, такі великі, великі кошти. Ну, привучили, мене завжди батьки говорили, якщо ти, на тебе кидають каміння, ти кидайся хлібом і тобі по життю завжди воздасться. Тому я такого принципу завжди підтримувався, і мені в житті воно дуже, дуже допомогло. Такі гарні слова. Я навіть не чула ніколи такого вислову. Такого принципу я весь час жив. Знаєте, я не займався, коли займався бізнесом, я дуже займався великою благодійністю. Я відправляв у рік дітей по 700-750 дітей, це на море, в Карпати. Цілий рік, без відриву від навчання. Тобто вони там і лікувалися, проходили лікування, і плюс оздоровлення, і плюс ще навчання було. Ну, ось такі заходи робив, я не думаю, що хтось тут в районі. Але теж так от один мій друг сказав, що ви там заробляєте кошти. Я після того сказав, побачте, відправляйте ви і заробляйте. Ну, ніхто нічого не відправляв. Але зараз я там відправляю, ну, там по святим містам, зараз ось бачите, коронавірус, ну, да, такі заходи. Ось такий ще один виклик, да, який став перед усім нами, і перед бізнесом, і перед громадами, це ось коронавірус. І зменшилися прибутки, надходження до бюджету. Ось як ви це витримали, як ви тут відрегулювали цей процес? Ну, ви знаєте, я був дуже здивований цим, тому що я навіть не знав, як платити. Ну, ударило сильно по бюджету, ми зменшили зарплати на половину. Я навіть не знав, як буде в слідуючому місяці. Але, слава Богу, потрошку це пішло вставати на свої місця, тому що, ви знаєте, 3 місяці ми були просто ізольовані. Ну, це дуже вдарило і по бізнесу, по всьому. Ну, а зараз як вирівнюється ситуація? Зараз вирівнюється, стає більш-менше на місця. Ви взагалі віруюча людина?
Яке ваше ставлення до Бога? Ви знаєте, я церквам дуже багато, навірно, в цьому районі, і не тільки в цьому районі. Я багатьом церквам допомагав, в церкву хожу, але щоб сказати, що я там сильно Бога вірю, ні, але зранку хрещусь, їду на роботу. Тому що, якщо взяти по церквам, от у нас в Гостомелі церква одна, друга, ну, цей більше поміг, в Мостищах менше, у Бучі декілька церкв, у Ворзелі церкву, і фундамент, і проєкт проплатив. Ну, тобто багатьом церквам я допомагаю. Допомагав. Зараз вже я бізнесом не займаюся, але так ставок менше, але завжди стараюсь допомогти, чим можу. Розкажіть трошки про ваш робочий день. З чого він починається і скільки годин? Ну, 7 часов я біжаю з тройки, без 10, без 15, 8 я вже тут. Знаєте, люди, якщо, ну, обично всі приймають, от у мене предыдущий був голова, він приймав тільки в середу. Якщо люди до мене приходять, якщо я на місці, я ніколи нікому не відказую, завжди їх. Ви самі бачили, сьогодні так. У нас четвер, неприємний день, хто не приходить, я всіх теж приймаю. Да, повно приймальна людей. Ну, завжди дуже. І всі йдуть зі своїми питаннями. А питання такі, поможеш трошки, а людині це дуже приємно. А питання різне є. Того в лікарню. Вон, закривають Кичеївську обласну лікарню за те, що в них нема два прибори. Ну, от я теж своїх друзів прошу, щоб перед вами заходили. Прошу, щоб допомогли мені приобрести ці декілька приборів УЗІ. А чи може ось прості мешканець зателефонувати вам на мобільний телефон і там звернутися? Ви знаєте, я завжди беру телефон, я тільки от відключаю з 11 до 6, бо я сплю 7 годин, мені, тому що є щойночі дзвонять, так я виключаю звук, а з 6 годин, будь ласка, всі дзвонять, в мене нема такого, щоб я не взяв трубку. Якщо не візьму, то я, звісно, перезвоню. Яке у вас культурне життя? Да? Говорили з вами трошки про бізнес, про соціальну сферу, але ж громаді важливий і відпочинок, якесь дозвілля мати. Що таке відбувається цікавого у вас в Гостомелі? Да, ну, ви знаєте, у нас, от я собі поставив цілі, ще ж не був, щоб, ну, привезти озеро. Від раніше у нас, якщо взяти річку Ірпінь, я там в дитинстві купався, рибу ловив, раки ловив, ми з друзями пару відер раку ловили там за 20 хвилин, тобто таке кількість було. Ну зараз, ось бачите, в якому стані зараз річка Ірпінь, це просто жах. Мені навіть не віриться, тому плани є, щоб почистити, зробити набережну. Ну, це, скажімо, якщо ось будуть кошти, відділимося, обов'язково це зробимо. Ну, зробили озеро центральне, теж його почистили ще до приходу сюди. Я його привів, почистив, бо там теж було 20 сантиметрів води, а то встановив. Ну, потроху робимо, щоб люди могли наші теж робити. Треба багато парків зробити, але зараз будуть кошти, я думаю, що в слідчому році всі ці плани, всі мрії наші збудуться. Бо ми тільки мріємо зараз, але треба ще фінансова підтримка. Але якщо поговорити про мрію не громади, а ось вашу особисту як людини, ось про що мріє Юрій Прилипко? Ну, знаєте, в житті те, що я собі мріяв, я, в принципі, добився. Да, знаєте, в мене працювало більше 600 людей на мене, тобто це робочі місця создав. Ну, знаєте, те, що я от мріяв, я всього достиг. Своїм. Я трудився. Да, я задоволений своєю долею. А якщо у вас був... У мене є діти, є багато внуків. Тобто чудова жінка, з якою я прожив 33 роки, я з ним, в принципі, ні разу і не ругався. Ну, тобто це дуже приємно, коли ти йдеш додому і тебе вдома, ну, з радістю тебе чекають. Дуже приємно. Це вона така терпляча, чи ви? Ну, навірно, разом. Друг другу вступаємо, це вже приємно. Це дуже добре. Якби у вас була можливість змінити свою долю, щось би ви поміняли в житті? Ну, ви знаєте, не робив би таких помилок, які там колись робив. Да, що-то ви змінили б. І ви знаєте, хоч мені вже от 60 років вже є, але я вважаю, що нічого не зробив. Хоч завжди щось зробити більше.
більше для людей. Це... Для себе вже вроді все зробив. Є будинок, є жінка, є сім'я, діти, тобто порозуміння є все. Саме головне. Тепер можна і на громаду попрацювати. Тепер можна, так, і попрацювати на громаду. Для людей.